Руками, Чи є вмію руками комусь? жонглювати. Будь ласка. Дай руку, будь ласка. Зараз, хвилиночку. Дайте руки Василю. Так, на, руки ж. Ні, от же ж. А, вже! Це вже. Даш, будь ласка, фіксуйте, як вам? Даш, так, і Так. так, і так. Ні, не зупиняйте. Мені здається, що тут якби... І ногу, бля. Що є драматургія цього танцю. Як любий циганський танець починається. Може під музику. Блядь, тесть готувався. Блядь, єсть. А ти кажеш, не ковбой. А дивіться, як ця гармошка і трошки вусів видно, наче Адольф грає на головні. Так.